Олександр Паюк в буфеті Центру служби крові готується до донації. Хлопець розповідає, розпочав займатися донорством ще в університеті під час студентських колективних походів та продовжує й донині. Для мене це величезне значення має. Перше, це почуваю себе важливим цьому суспільству і те, що можу чимось допомогти людям. Хоча б ці 500-200 мілілітрів моєї крові, можливо, врятують комусь життя. Можливо, мені колись це знадобиться. Розповідає, які відчуття після кожної здачі крові. Перший день після здачі крові – така млявість, а потім вже відчувається відчутний такий прилив сил. Євген Житняковський здає кров на плазму, каже, для потреб дітей. Чоловік займається донорством більше 20 років. Розпочав ще під час служби в армії, на деякий час призупиняв донації, зараз в нього на рахунку 20 здач. Донор – це, як вам сказати, це не то, що там вас тянуть, що це вже такий спосіб життя. Залежності нема. Це, розумієте, це спосіб життя, здоровий спосіб життя. Якщо ви там чимось займаєтеся чи вживаєте, ви вже не будете донором. Донор розповідає, за день перед здачею крові не вживає жирних і гострих страв, алкоголю, зранку з'їдає легкий сніданок. Стандартна доза крові, яку беруть на забір, 450 мілілітрів. Також донор перед кровоздачею здає аналіз крові на рівень гемоглобіну та проходить загальний огляд та опитування в лікаря. Здавати кров можуть всі повнолітні громадяни з вагою не менше 50 кілограмів. Членкиня благодійного фонду «Мій донор» Анастасія Потурняк говорить, колективний похід сьогодні організували до Дня Соборності України. Загалом такі походи організовують щомісяця. Зараз дуже багато відмовляють через гемоглобін, що є дуже поширеною проблемою серед жінок, через те, що захворіли. Також бувають дівчатка худенькі приходять. Основна ціль благодійного фонду – поповнення банку крові. До них можуть звертатися в будь-який час всі, кому потрібна донорська кров. Найбільша потреба в крові зараз для Збройних сил України, каже заступник директора Центру служби крові Ярослав Столяр. Центр служби крові щодня намагається робити запас донорської крові. Цифру я не можу озвучити, тому що ви розумієте нашу ситуацію сьогоднішню. Ми не маємо права озвучувати, але приблизно я завжди орієнтую людей, що щоденно приблизно нам би так до 50 чоловік, щоб приходили, і ми, як кажуть, будемо тільки раді. Ярослав Столяр каже, найбільша потреба в рідкісній четвертій групі крові, а також у всіх групах із негативним резус-фактором. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.